Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Одарченко. Хочу з задоволенням запросити вас на наступні заходи, які будуть проводитися в партнерстві Української асоціації лобі-клабу, також ряду інших партнерів та соорганізаторів. Це в першу чергу буде ряд лекцій про закон про лобіювання, і ви можете до них долучитися. Я буду їх анонсувати. Також скоро ми проведемо чергову Government Relations премію, тобто це премія, я думаю, вона цього року буде вдев'яте проводитися в Україні, і це премія на найкращі кейси, на найкращі практики в сфері діалогу між владою, бізнесом та суспільством. Після чого нас очікує черговий Government Relations форум. Зараз це дуже на часі через безумовно прийняття закону про лобізм в Україні. І також, думаю, ми будемо робити поїздку обміну досвідом сюди, в Сполучені Штати, де я працюю, і в лобі-клабу також є окрема програма для членів лобі-клабу, першого в Україні такого класичного закритого бізнес-клубу, на зразок тих, які існують на Заході. Я думаю, його створення є важливою частиною формування ділової культури, формування культури комунікації. І безпосередньо я дякую всім, хто долучився, і всім, хто буде долучатися до наших заходів в майбутньому. Дякую, до зустрічі!